Вітаю вас в ефірі телеканалу «Інтиба». Програма про важливе. І сьогодні у нашій студії Ігор Мосійчук, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. Вітаю вас. Вітаю. Ігоре Володимировичу, ви сьогодні побували у Тернополі і не тільки, але почнемо із ситуації в Тернополі. Власне, у нас на мікрорайоні Аляска непроста ситуація склалася у людей із приватизацією землі під гаражами, якими вони користуються вже 20 років. У чому складність, чому вони не можуть їх приватизувати, на що ви би хотіли звернути увагу? Ну, перш за все, жодних перешкод до приватизації гаражів і земельних ділянок під ними немає. Єдина перешкода – це пан Лікаренко, керівник заводу «Промінь», призначений сюди з Києва. Для мене в незрозумілий спосіб, тому що він киянин, йому оплачують тут готель, він тут працює. Таке враження, що в Тернополі нема розумних людей, хто почовує підприємство. Чому я кажу, що питання опирається виключно в нього? Бо є лист «Укроборонпрому», до складу якого входить завод концерну, де керівництво концерну каже, нема жодних питань. Нехай завод вирішує, передає людям земельні ділянки. Мене склалось враження, що пан Лікаренко, він сьогодні втік від нас, бо ми туди прийшли з нашим колегою Тарасом Середним, це депутат Тернопільської міської ради від Радикальної партії Олега Ляшка, і десь близько 500 людей, власників, власниць цих гаражів, прийшли туди просто спитати, в чому проблема. Він втік, приніс якийсь наказ його заступник, що він відрядження відбув, хоча його за годину до цього бачили на місці. Я спілкувався з тим, кого він залишив виконуючим обов'язки, з його заступником з виробничої частини. Ну, звичайно, заступник з виробничої частини до гаражів має, ну, саме далеке відношення. Але ми чітко поставили ультиматум. Або пан Лікаренко вирішує питання людей, а там відомо люди 20-30 років користуються цими гаражами. Або ми перейдемо до радикальних дій. Ми йому дали термін до понеділка. І в понеділок, якщо нічого не зрушиться з місця, я не виключаю, що ми з людьми поїдемо до керівництва оборонпрому. І в тій ситуації, яка склалася з оборонпромом і взагалі в країні, ми дуже швидко доможемось не тільки гаражів приватизацію, а ще й звільнення цього пана, який не зрозуміло, чим тут займається. Однозначно, ми будемо, наша команда Олега Ляшка, будемо захищати людей і не тільки в цьому питанні, і для нас принципово вирішить це питання. Скільки часу тягнеться ця ситуація? Чи зверталися люди, можливо, кудись за порадою або в правоохоронні люди органи? Люди зверталися і в правоохоронні органи, і до голови облдержадміністрації Степана Барни, і в інші структури, які або морозяться, або якщо навіть щось роблять, то на їхні дії не реагують. Наприклад, облдержадміністрація, вона не проти, але на її звернення ніхто не реагує. Я думаю, що якби пан Степан був таким більш наполегливим і сказав президенту, який обіцяв руки рубати в оборонпромі, що пора в Тернополі почати рубати, думаю, все було б вирішено. Ну, але маємо те, що маємо. Наразі варто чекати понеділка і дивитися так, вже на ситуацію. Якщо в понеділок питання не буде вирішено, то ми ухвалимо рішення про поїздку на Київ. Також, знаю, ви були у Збаразькому районі, там люди звертаються з приводу конфліктів із виконувачем обов'язків начальника управління освіти, молоді та спорту. Бернадин Оксана Орестівна, вона призначила на посаду директора Доброводівської школи вчителя, який вдарив учня незадовго перед тим. І батьки були проти, педагогічний колектив проти, але директором його все-таки призначили. Чи вбачаються порушення у такій ситуації? Ну, перш за все, я звернувся обов'язково до пані Гриневець з цього приводу, тому що, ну, це зло. Не можна призначати керівниками осіб, які дозволяють собі розпускати руки по відношенню до учнів. Даний випадок має стати показовим для Тернопільщини не тільки, що ми, держава, навіть я не кажу про політичну силу, для нас це якби само собою зрозуміло для команди Олега Ляшка, а держава не дає можливості
вчиняти насильство над дитиною. Це принципове питання, і ми так само його будемо відстоювати. Ще одне питання, яке, мабуть, також зверталися до вас мешканці, знаємо, також стосується воно Збаразької районної державної адміністрації і тієї ж Бернадини Оксани Орестівни щодо того, що педагогам із 20% до 10% зменшили надбавку. Чи є це порушення? Як діяти в такому випадку? Це є порушення, і я зараз, отримавши звернення від педагогів, я сьогодні спілкувався з педагогами, я включаюся у це питання. І якщо дійсно ситуація так, а поки що я її бачу так, що пані Бернадіна вчинила правопорушення, то я буду і до правоохоронних органів звертатися, і до пані Гриневич щодо відповідності займаній посаді цієї особи. Тобто можна її вважати некомпетентною на підставі певних висновків? Дивіться, якщо дані висновки будуть підтверджені, а я думаю 99% так і буде, то так. Дякую. Щодо ситуації у Тернополі. У нас ініціювали питання обговорення доцільності демонтажу, перенесення або залишити його в тому ж місці, в якому він є. Йдеться про пам'ятник Олександру Пушкіну. Як вважаєте, потрібно це робити, звертати на це увагу, не звертати? І чи варто його зараз, от в даний час, торкатися цього питання, цього обговорення? Є декілька аспектів. Перш за все, громада міста чи села, чи будь-якого населеного пункту України має визначатися, чи і де на її території має знаходитись той чи інший пам'ятник. Якщо це не пам'ятник антиукраїнським діячам, якщо він не підпадає під дію закону про декомунізацію і тому подібне. В даному випадку щодо Пушкіна, наша фракція ініціювала питання, щоб громада обговорила питання перенесення цього пам'ятника, тому що нонсенс, коли в сквері Чорновола стоїть пам'ятник Пушкіну, який називав українців малоросами. Нонсенс. Але ми наполягаємо, що дані питання має вирішувати все-таки місцева громада. Тобто таке обговорення із громадою – це абсолютно хороше рішення? Абсолютно. Має бути рішення про обговорення. Моє ставлення до Пушкіна однозначно негативне. Я б йому не пробачив навіть поему Полтава, а не кажучи про все інше. Але це моє переконання. А громада має прийняти свої рішення. Щодо таких загальнодержавних тем, ви ініціатор судового позову проти виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун 4 березня на судове засідання щодо того, чи повинна вона бути на цій посаді чи ні, вона не з'явилася. Як вважаєте, чому? І скажіть, будь ласка, чому позов ініційований зараз, адже на посаді вона вже кілька років? Ну, моя принципова позиція не стосується персоналії Супрун. Супрун уособлює в собі ту псевдомедичну реформу, яка відбувається, яку спостерігають всі мешканці Тернопільщини, і не тільки Тернопільщини, коли закриваються заклади охорони здоров'я, скорочуються працівники, коли все дорожче і дорожче стає питання надання меддопомоги. До пані Уляни Супрун є дуже багато питань. Починаючи від громадянства персонально до неї, закінчуючи всієї цієї псевдореформи, про яку ми говоримо. Чому вона не з'явилась, їй нема чого сказати. Вона розуміє, що їй доведеться брехати, а брехати в суді – це злочин кримінальний, в тому числі на її батьківщині в Сполучених Штатах. Тому, як на мене, вона зайняла позицію страуса, засунула голову в пісок і чекає, чим закінчиться президентський вибор. Чому зараз позов? Чому от вже в 2019-му? Щодо цього, значить, я голосував проти в першому читанні реформи, утримався при голосуванні в цілому. Я її противник був її в тому вигляді, яка вона є, бо вона не визначає системи страхової медицини, за якою бачу майбутнє я. Коли страховку за дітей і соціально незабезпечені верстви сплачує держава, за інших роботодавець. Ми зверталися в Кабмін з приводу неї. Ми зверталися в парламент з вимогою внести до колег, які ми опозиційна фракція, вони в коаліції, ми вимагали, щоб вони внесли кандидатуру. Я точно знаю, що в парламенті немає голосів за Уляну Супрун.
Саме тому, що вичерпавши всі можливості в Кабміні, в парламенті, я звернувся до суду. Тобто суд – це зараз метод впливу на ситуацію, можна так сказати? Суд – це законний спосіб вирішення ситуації. Ви знаєте, в мій бік було безліч звинувачень, що я там це в інтересах якоїсь мафії роблю, якихось регіоналів, ну чи ще когось. Я спеціально пішов на детектор брехні. І не на якийсь приватний, а в Інститут судової медицини. Пройшов поліграф, який встановив, що дію я виключно за власними переконаннями. У мене в машині тут зараз навіть експертиза є з собою. І я тепер вимагаю, хай пані Супрун піде і скаже правду. У нас є багато питань до неї. Якщо говорити в загальному про медичну реформу, ви називаєте її не реформою, так, або не медичною, псевдореформою. Чому? На що варто звернути увагу? Що пішло не так? Адже зараз нам акцентують і на тому, що йде справді реформа первинної, до прикладу, ланки медицини, і про те, що буде єдина система фінансування галузі охорони здоров'я, і що медицина в Україні нарешті стане таки безкоштовною. Ну, перш за все, давайте скажемо чесно, вже майже 28 років безкоштовної медицини нема. Це брехня. Ну, всі ми знаємо, всі ми платимо, всім відомо. Нам кажуть, що при пані Супрун здешевили закупівлі ліків. Я перепрошую, я готовий з нею, з вами, з будь-ким сходити в аптеку. Якщо там дешевші ліки, то я вибачусь. Це два. Третє. Госпітальні округи. Треба укрупнювати, робити все. Не питання. Я задавав його Супрун і хочу, щоб глядач оцінив, чи правдиво я його ставив. Я їй кажу, шановно, об'єднати 5-6 районів не проблема в госпітальний округ. Проблема в іншому. Ви кажете, що це американська модель. Окей, а дороги в нас американські? По яким добиратися будуть. А сполучення транспортне і автомобілізація населення у нас американська? Може, в нас в районі, крім всього, вертолітні майданчики? Нема. Нічого цього нема. Тому говорити дуже легко. Друге. Формула реформи, про яку стверджує пані Супрун, каже, гроші йдуть за пацієнтом. Я пацієнтів бачу, грошей не бачу. Жоден медик не сказав, крім сімейних лікарів. І знову ж таки, сімейних лікарів виключно в великих містах. Ми не можемо зараз знайти медика працювати в нові ФАПи. ФАПи є, а медпрацівників нема. Бо не хоче їхати молодий спеціаліст, бо з такою зарплатою неможливо. І нарешті, ну я вибачаюсь, а оперувати хірург може? При зарплаті 4,5 тисяч гривень. Ні, це ненормально. І за того несуть, беруть, тому що ну, це не вкладається в голову, не одна здорова людина. Ну, хірург – це найтяжча робота. Це життя людини в тебе під скальпелом. Як йому можна платити такі гроші? Ніяк. Яким бачите вирішення ситуації? Вихід – страхова медицина. Коли за людей соціально незабезпечених і дітей платить держава, частина навіть допомоги по народженню йде як страховка. А за інших платить роботодавець. Ще одне таке актуальне питання, і буквально в кількох реченнях. Тарифи в Україні, як зараз ви їх оцінити? Наскільки вони відповідають реаліям? Вони не відповідають дійсності. Реальна ціна на газ 3,5 тисячі. Це стверджую я, уродженець Полтавщини, де видобувають найбільшу кількість газу. Я спілкувався з фахівцями, з прибутками, з коштами на розвиток, на видобуток подальший. Ціна склада 3,5 тисячі. Яким чином можна вплинути на ситуацію із формуванням тарифів? Дуже просту. Ціна на газ має відповідати її реальності, а не тому, що хоче МВФ. Чи має відрізнятися ціна для населення і для підприємств? Насправді, те, що відбулося навіть з підприємствами, це жах. 14 тисяч за газ – це скачок інфляції цін. Її зараз стримують, бо вибори. А після виборів вона поскаче. А ми живемо не виборами, ми живемо щоденним життям і розвитком економіки. Ми вважаємо, що для початку населення і ЖКГ
це газ власного видобутку, і вкладувати не в субсидії подачки людям, тому що краще зменшити ціну, чим подачки давати, а вкладувати в енергомодернізацію і в збільшення видобутку власного газу для того, щоб і на промисловість йшов власний газ. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам, нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Ігорем Мосійчуком, народним депутатом України від Радикальної партії Олега Ляшка. До зустрічі на телеканалі «Інтеба».